Нещодавно в одному із сел Кобиляцького району завершилась історія, яка розпочалась 2 роки тому. З однієї сторони був письменник з Києва Олексій Караптан, який отримав в спадок цегляний газифікований будинок на Полтавщині. За станом здоров'я він вже не в силах вести подібне господарство і приймає рішення віддати його нужденній порядній родині, що не цурається працювати. З іншої сторони, в Дебальцевському котлі було вщент зруйновано будинок родини Стадників, які, ставши вимушеними переселенцями, з 2 дітьми переїздили з однієї зйомної квартири на іншу. І тут в цій історії з'являється поетеса Світлана Касьяненко, яка в якості волонтера та артиста постійно відвідує зону АТО, допомагаючи військовим та постраждалим внаслідок війни. Саме її письменник з Києва Олексій Караптан попросив знайти гідну родину, якій би він подарував будинок. І так Світлана знайшла родину Стадників. Батько сім'ї працює комбайнером, та окрім цього він майстер на всі руки. Інженер, робить ремонти, знає і столярну справу, і зварювальну, і був відомий у своєму районі як гарний спеціаліст. Жінка Юля за фахом викладач економіки та математики. Але окрім того, що родина порядна, залишатись близько до зони конфлікту з 2 дітьми було небезпечно для життя, адже Стадники допомагали українським військовим і через це за ними розпочати переслідування. У день, коли родині офіційно дарували будинок, прибуло багато гостей. Секретар селищної ради зустріла молоде подружжя з короваєм. Були й представники Кобиляцької держадміністрації, які подарували електричного чайника, підприємці дарували посуд, волонтери з Лубенського штабу «За єдину Україну» привезли овочі, олію, крупи, фрукти та інші смаколики. Також були гості з Києва і Харкова, які також вітали сім'ю. А поетеса Світлана Касьяненко разом з трубою Майдану Костянтином Олійником влаштували посеред вулиці справжній концерт. Це великий дуже подарунок. Ми навіть не сподівалися на таке. Ніколи в житті не думала, що для мене і моєї родини. Дякуємо всім, хто долучився до цієї справи. Пані Світлані дуже велика подяка, бо вона нас знайшла. Ми нікого не шукали. Мабуть, Господь Бог так розпорядився. Дякуємо вам, Олексій Григорович. Ми будемо за вас молитися, пані Світлана, і хотіли би вам подарувати маленький подаруночок, такий символічний. Вам, пані Світлана. Це кому мені? Я тобі дуже дякую. Спасибі тобі. Я буду її берегти. Нехай вас береже Бог. Ви чуєте? Нехай вас Бог береже. Спасибі, Олексій Григорович. А ще, друзі, на нашому святі, так він там скромно стоїть, але ж мікрофон, він голосний, так що можеш, Костику, заховатися ще далі. Слава Україні! Ось. Друзі, це надзвичайний патріот, який, я навіть не знаю, щоб цей не збрехати мені, він, мабуть, що з 25 разів, це мінімум, заправив он той Peugeot Expert, забив продуктами. Ми тебе дуже любимо, дякуємо тобі за підтримку і відчуваємо, що в тебе щось для нас є в твоєму автобусі. О, єс! Друзі мої, якось ми 2 роки тому чи півтора приїхали в 17-ту танкову. За 300 метрів сєпари, заходимо, і там підполковник Сухина. Такий красивий, як Бог. І за кожного свого хлопця, коли розказує, і в нього виступає сльоза.
Але вона не котиться, бо він же ж підполковник. Вона ховається, бренить, ховається і ховається назад. Вона не котиться. І він взяв мене за руку і сказав: «Пані Світлано, якби ви знали, яка в мене дома кохана моя мене чекає. І як я хочу додому, хочу це все закінчити. І щойно я подивилася, що там відбувається в 17-й танковій. І на зворотньому шляху мені написалася пісня про підполковника Сергія Сухину. Он він, жива легенда. Аплодуйте! За яром сепари сидять, а у саду чатують міни, як буряче дітей втрачать. Сльозою мовив сам Сухина, а вітер горе роздува. І заглядає в кожну хату, у олігархів тут жнива, що коштують життя солдату. Вищої нагороди від держави я не маю. Я маю нагороду тільки з ваших рук. І ця пісня – це моя візитна картка, яку я дарую своїм друзям і найкращим знайомим. Це по-перше. По-друге, хочу вам сказати, що ця пісня стала гімном. Гімном 2-го механізованого батальйону 17-ї танкової бригади. Я командував батальйоном. 7 місяців я отримував станицю Луганську і 4 місяці Верхньотарецьке під Горлокою. І майже 700 казаків було. І майже усіх ця пісня була в мобільному телефоні Заглушенка. Тобто вона поїхала по всій Україні. І ще хотів одну річ сказати. Я пишаюся не тільки тими хлопцями, які були зі мною, які зараз знаходяться там. Я пишаюся вами. Вами. Бо я знаю не зі слів, я знаю і бачив, і все, і чув. Дуже складно там залишатися українцем. Дуже складно там не забувати, хто ти. Я пишаюся вами, друзі. В Яру на краєчку села жила собі баба Крупиха, де мальва рожево цвіла, де в хати солом'яна стріха. Багатство – маленький город та урвище срібне відлуння. Ми крали на грядці горох і грали свіндійці у клуні. Хіба вона нас дожене, як ноги розбило каліччя, на призбі сидить і кляне, а сіг вам чортяки у вічі, в Яру. На краєчку села Крупиха життя доживала. Ми думали, злюча була, а вийшло, людини не стало. Вмирала не так, як герої, чи, може, актори на сцені, а з сапкою на городі укропчик затишив жмені. Спитаєте, світ побивався і сходив сльозами від лиха. Не вой же, якийсь помирав, просто померла Крупиха. Хтось скаже, вона ж не рідня. Що з того тобі, чоловіче, а пам'ять сльозу наганя. Бо сіль залітає у вічі. За час знайомства малеча стадників вже знайшла собі друзів. Так само односельці потоваришували з подружжям. І увесь скептицизм, пов'язаний з переселенцями, розвіявся. А представники держадміністрації вже знайшли варіанти працевлаштування для Юлії та Максима. Світлана Касьяненко вважає, що подібний приклад щиросердя та любові має прокотитися усією Україною. І тоді люди стануть добрішими, і жити стане краще. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив». Ось, тепер він їхній. Друзі, це ключик до нового життя.